На Рівненщині через слизькі дороги автомобілі опиняються у куветі. Поблизу села Лідово перекинулись два мікроавтобуси. Одразу на місце події прибув пожежно-рятувальний спецавтомобіль. Виявилося, що в куветі знаходяться автомобілі «Мерседес Віто» і «Фольксваген ЛТ». За допомогою троса автомобілі були витягнуті на дорогу, але у зв'язку із механічними пошкодженнями рух вони продовжити не могли. Ніхто із водіїв та пасажирів цих двох автомобілів не постраждав. Що стало причиною з'їзду у кювет цих двох автомобілів, наразі встановлюють працівники ДАІ.